Твори українського декоративного розпису з колекції обласного художнього музею увійшли до альбому-каталогу, який щойно побачив світ. У збірці представлені авторські роботи митців, зокрема, з Чернігівщини, Київщини, Дніпропетровщини, починаючи із 60-х років минулого століття. Чернігівський художній музей має досить достойну і чисельну збірку робіт у техніці художнього декоративного розпису, близько 100 предметів, які репрезентують різні регіони, різноманіття авторських творчих манер. Окремий розділ каталогу присвячений петриківському розпису, який прославився на весь світ неповторними квітковими мотивами. Художники зображували тварин, птахів, рослини, життя та побут українців. На сторінках можна побачити роботи представників Чернігівського регіону – Ольги Минко, Тетяни Стадниченко та Івана Просяника, роботи яких також зберігаються у фондах нашого музею. Є в нашій колекції митці, які вийшли за рамки регіональності, такі як Марія Примаченко, яка вже, власне, є своєрідним українським брендом. У кожній місцевості був вироблений оригінальний та унікальний стиль розпису, який заклав підґрунтя для новаторських ідей сучасних митців. Завдяки каталогу можна простежити становлення та розвиток декоративного розпису в Україні.